можна, так? Да. Ну, взагалі, коли я дізналася, що у нас в театрі будуть ставити виставу про квітку цісик, я небагато про неї чула. Але коли я подивилась розподіл, у нас завжди біля розкладу вивішується розподіл ролей, і побачила своє прізвище Фролова Тетяна. Я була дуже здивована, для мене це було несподівано. А я була несподівано щаслива, напевно, тому що до цього в мене не було таких важливих ролей головних. Але коли я побачила, що я буду грати таку жінку, легендарну жінку, це було за честь для мене. Я дуже щаслива, що в моєму житті зустрілася наша головний режисер, народна артистка України Таїсія Славінська, яка мені подарувала таку можливість втілити на сцені таку легендарну жінку. Коли ми почали готуватись на цю виставу, нам зразу сказали, у вас рок маленький. Ми все швидко працюємо, тому що треба було встигнути до 4 квітня, до дня народження квітки цисик. Ми працювали швидко, але ми працювали дуже плідно, ми працювали в такій гарній атмосфері, в світлій атмосфері. Мені здається, що, напевно, квітка і була такою світлою, доброю, яскравою, великою Україною.